Спочатку роботу стоматологічної поліклініки у новому статусі минуло 10 місяців. Як зазначає головний лікар установи Лариса Хижняк, перехідний період пройшов непомітно і для медперсоналу, і для пацієнтів. І на сьогодні новий метод роботи себе виправдав повністю. Ми зараз самі розподіляємо свої заробітні кошти. Приобретаємо медикаменти, приобретаємо матеріали, розвиваємося, їздимо на курси. В минулому році 5 разів були за собственные средства на повышение, на курсах ездили в Киев, ездили в Одессу. То есть у докторов есть желание учиться чему-то новому. Керівник установи нагадала, що безкоштовні послуги отримували пенсіонери старше 65 років, а також діти та підлітки до 18. Тимчасово переміщені особи, ветерани праці, інваліди, люди, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС та інші пільгові категорії громадян. На сьогодні послугами стоматологів скористались сотні містян. Ми і переселенці, і на даний момент сильна зарплата так сильно не розкошились, а це хорошо, наоборот. От, допустим, мені вдалили 3 зуби, це ж теж почти 1000 гривень. Там. Це безкоштовно у вас було? Так, так, так. Лечення було безплатно, все, поки безплатно. Удобно, звісно, тому що зубок багато плохих, тому удобно, безплатно. Стоматологи запевняють, безкоштовне обслуговування не означає погане. Адже, наприклад, анестезія, рентген, самолікування, фізпроцедури для усіх однакові. Різниця може бути лише у матеріалі, яким пломбуються зуби. Дуже багато батьків приводять своїх дітей і користуються безплатними послугами від 0 до 18. Я просто повторюсь, качество матеріалів нормальне. Про популярність послуг, які надає поліклініка, говорить той факт, що, наприклад, на протезування черга розписана майже на рік вперед. А ще, як зазначила головний лікар, цього року перелік безкоштовних послуг розширено. Це консультація перед оперативним вмішательством, вона буде безплатна. Це дітки, сім'ї, в яких троє і більше дітей, отримують ортодонтичну пластину безплатно. Матері-одиночки, имеющие справку с УСН, дети-сироты, дети-инвалиды и родители-опекуны. Дальше обследование, это рентген, это физиопроцедура, кстати, физиопроцедура при необходимости тоже для льготной категории будет бесплатно. Додаткові кошти виділено і на протезування. В прошлом году сумма на одного льготного пациента выделялась в размере 3125 гривен. В этом году сумма увеличена до 3825 гривен. Также программа по льготному протезированию продолжается, как и в том году. Люди берутся, формируется очередь, и всех согласно списку вызываем. Медики запевняють, що цієї суми вистачить, аби зробити 2 протези – на верхню та нижню щелепи. Нагадаю, кошти для надання безоплатних послуг пацієнтам стоматологічної поліклініки виділяються із міського бюджету Покровська.